Доброго ранку, час новин на телеканалі ЮА Суми. Ніч в ізоляторі. Прокуратура Сумської області затримала депутата Сумської міськради, який вимагав від підприємця 4,5 тисячі доларів. Після проведення слідчих дій чоловіка затримали. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру. Нагадаю, вчора один з підприємців передав зазначену суму через посередника. Гроші мав отримати голова профільної депутатської комісії Сумської міської ради. Мова йде про В'ячеслава Степченка, який очолює комісію з питань архітектури, містобудування та земельних відносин за вересня 2017 року. Він депутат Сумської міськради від фракції «Солідарність». Спростував звинувачення. Директор КП «Електроавтотранс» Віталій Однорог відкоментував заяви деяких членів комісії щодо неефективного управління підприємством. На свій захист навів цифри, отримані з моменту перебування на посаді. Я взагалі не розумію цих слів. Якщо ви вважаєте неефективним менеджмент збільшення по автотранспорту, збільшення роботи в лінії на 15 тисяч часів, пробіг збільшився на 243 тисячі кілометрів, пасажирів перевезено на 1 700 000 тільки по автотранспорту, більше пасажирів, по електротранспорту на 7 500. Що стосується стратегічного розвитку нашого підприємства, в нас є план розвитку, згідно якого ми працюємо, і він погоджений з тими ж депутатами Сумської міської ради. На сьогоднішній день нема стратегічного розвитку міста, в якому буде один із основних підрозділів – це розвиток нашого підприємства. І ми взагалі не розуміємо, чи депутатам потрібне комунальне підприємство. Нагадаю, тимчасова транспортна комісія збиралася тиждень тому. Тоді троє з семи членів заявили про неефективність керівника. Так Володимир Чепик звинуватив директора електроавтотрансу у змові з приватними перевізниками, зокрема через логістику. Андрій Баранов у тому, що Віталій Однорог перекладає низку своїх функцій на депутатський корпус, а Олексій Рябанков у відсутності програми розвитку підприємства. Нагадаю, обирали директора електроавтотрансу на конкурсі у лютому 2016-го. Контракт у Віталія Однорогу закінчується у квітні цього року. Стань донором до Дня добровольця. Здати кров до свята 14 березня, День українського добровольця, пропонують сумчанам. Наразі в Сумському обласному центрі служби крові готують компоненти крові для стабілізаційного центру, який знаходиться на базі Авдіївської міської лікарні. Акція триватиме до 17 березня. Долучитися до неї можна не тільки у Сумському відділенні, а також у Шоскінському, Роменському та Конотопському. Фестиваль класичної музики. За тиждень розпочнеться 15-й фестиваль органом. На сцені Сумської філармонії виступатимуть виконавці з України, Києва, Львова та Сум. Також чекають на гостей з Великої Британії. Розпочне фестиваль столичний дует вокалістів з програмою «Невідомий Моцарт» і «Бортнянський». Усього відбудеться 6 концертів, два з них благодійні – 9 та 15 квітня. Буде запрошений наш гість із Великобританії Алан Саттон. Він, правда, деякий час вже живе в Україні, але гастролює по світу. Ось, це буде цікавий дуже концерт органної музики. Ну і завершить наш фестиваль виступ вокально-хорового ансамблю «Альба» Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського та академічний хор того ж училища. Це буде такий дуже цікавий фестиваль, весняний. Більшість концертів, 5 концертів – це благодійні. Це вже наш 8 чи 9 фестиваль, де ми скеровуємо кошти на реабілітацію поранених бійців в цих протистояннях в Україні. Сумський атлет став кращим в Україні. Легкоатлета Віталія Бутрима назвали кращим у лютому 2018 року. Головним його здобутком став рекорд України у бігові на 400 метрів у приміщенні, який він встановив у Туреччині. Це 46,45 секунди. На цьому з вами прощаюся до 13:30, а поки вам бажаю гарного початку вівторка. На все добре.